Мої вітання, друзі. Мене звати Ніна Соколова. Ви дивитесь «Рандеву». Я в Києві. Ще трохи прохолодно, але вже весна. Весна військова. Весна войовнича. Ми продовжуємо боротися з Російською Федерацією. І є ті люди, які борються з нею на волонтерському фронті. Сергій Притула – один із найяскравіших представників цього фронту. Сьогодні ми в його штабі. Покажіть, так і написано «Штаб благодійного фонду Сергія Притули». Привіт! Привіт! У нас в Києві, ну, тут штаб, тут невеличкий такий склад, де ми фасуємо на виїзди там бусами і так далі. Розкидається гуманітарка по всій Україні. Ми відкрили хаб в Тростянці вже. Ну, там з Харковом співпрацюємо, зараз на Миколаїв людину відправили. Я коли бачу, як там в Фейсбуці хтось мене тегає і дякує, що ми закинули медицину в Олешки, які під окупацією. Ось. І ти такий маякуєш керівничці гуманітарного крила. Марія, а як ви туди закинули? Ну, і вона розказує, як. І ти такий, ну, які вони реально круті. Тут у нас якраз вчора прийшла партія дронів, частина з яких є для нас зрозумілими, типу там аутели. І прийшло 20 дронів Юнік. Ми зробили таку пробну закупку. В принципі, для нас це апарат абсолютно новий. Ми тут ним ніколи не користувалися, і по вояках я попитався, так само ніхто надто досвіду роботи з ним не має. А чому ви його саме взяли? Бо була можливість. Ні, я маю на увазі, ти кажеш, що він чимось покращений. Він технічними характеристиками окей. І тут так само тепловізійна оптика. Інструктори, які там з 14-го року працюють в цій царині, і вони це все обкатують. Трошки броніків прийшло ще, і тут всяка амуніція, типу, на кулінників і так далі. Лишилося ще трошки плит. Знайшли друзі з Білої церкви в Чехії сталь. Ну, таку професійну, ту правильну, яка має бути, там, якийсь там захист 4, там, ну, от, нам її сюди привезли. Ми порізали на плити в Білій церкві і в Львові. Це сума дуже велика грошей була. І в мене, я пам'ятаю той день, коли я взяв ці плити з цієї партії, поїхав в науково-дослідний інститут Міністерства внутрішніх справ України на балістичну експертизу. Тобто нам потрібно було підтвердження, що це рівень 4-го класу броні. І я от, поки хлопці відстрілювали, ну так, як це має бути згідно там балістики, відстрілювали, я там трошки трясся, тому що ти розумієш, що якщо раптом ти хлопцям в плитоноску запхаєш нехорошу плиту, то ти будеш проклятий на все життя. І коли тобі дають балістичну експертизу, де не четвертий, а п'ятий, ти такий... Тобто, слухай, якщо... а ті, хто пише часто із військових, там, Єніна, ви можете попросити Сергія, щоб він мені там передав броніки або ще щось? Ми не можемо передати там бронік, два броніка чи три броніка по одній простій причині. Уяви собі, там, тисяча людей зв'язується з нашим штабом і кожен хоче один бронік. Скільки ми маємо витратити людського ресурсу, часу і так далі, для того, щоб опрацювати тисячу індивідуальних заявок і забезпечити логістику роздачі тисячі броніків. Тому у нас на сайті фонду є Google форма, де заповнюється підрозділами. Тому, і це що... має бути офіційний лист, просто щоб ви розуміли. Ну, лист так? від військової частини, має відбутися верифікація. Тому що іноді конкретно взятий боєць не знає, що в нього є на складі там частини, умовно кажучи, і він нам там телефонує чи пише, що йому треба тепловізор. А тепловізор насправді є, просто треба підійти до комбата і запитатися. А до комбата підійти чомусь іноді дехто чи не хоче, чи боїться, набагато простіше звернутися до волонтера і сказати: волонтер, давай мені тепловізор. Дивіться, що у них тут. Ну, свиняча їжа, ну, а що? Ну, називається «Руснявий куток». Ми з тобою в незвичний такий період зустрічаємось, друзі. Я, в принципі, собі могла допустити, але щоб я от прийшла, тут приїхала 20 блокпостів, дісталися до Сергія. Ми сидимо на фоні дрони, яких з 14-го року стало, я думаю, там в 100 разів більше. В штабі фонду Сергія Притули, де робота кипить, і багато військових, техніки. Все це тому, що війна, і мені здається, що ну, ти ж допускав, що це буде широкомасштабний процес. 24 лютого це був де?
22 лютого за цим столом сиділа певна група людей, які вели розмову про подальші політичні перспективи тої структури, яку я там планував. І мав бути з'їзд, установчі збори в середині березня. От, і я їм кажу, що їду на Львів, тому що в мене модуль в магістратурі Українського католицького університету. Мої мені кажуть, не можна тобі нікуди їхати, раптом русня попре, маєш бути на місці. Ну і воно наче як все на те натякало, що вони попруть, але ж десь там всередині мозку подібні речі намагаються блокуватися. Тому я сказав, щоб ніхто мені не вказував, що робити. Малого завіз до мами, а сам ввечері сів в потяг тихенько від своїх, щоб ніхто не знав. І 24-го зранку я з маленьким рюкзачком вийшов на пероні Львівського залізничного вокзалу. Відкрив телефон і пішов до таксіста. Кажу, вільний? Вільний. В Київ. До другого. Вільний? Вільний. В Київ. От. Я зібрав консиліум таксістів. Вони мені знайшли чоловіка на течику, який люб'язно за 10 тисяч гривень привіз мене зі Львова назад сюди. Тут уже все кипіло. Зараз життя змінилося для багатьох. Друзі, хто не киянин, у нас в Києві, попри влучення в багато будівель і смерті, які тут були, більш-менш спокійно, але ми прекрасно розуміємо, що життя вже не буде таким, яким воно було. Більш того, невідомо, коли це закінчиться. Ну, а по-третє, я не знаю, чи стрільне йому в голову там кинути ядерну бомбу або коврові бомбардування, як в Сирії влаштувати, навіть тут в Києві. Попри це, ми намагаємось працювати, кожен робить те, що виходить найкраще. Ти зараз один із форпостів волонтерського руху забезпечення «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Дехто, коли ми просимо збирати на щось, пише в коментарях фразу. Так армія ж от стільки років, з 14-го ми воюємо, має вже бути всім укомплектована, все ж має бути, до чого волонтери. І невідомо, чи вони до кінця витрачають ті гроші там, і оті звіти, чи вони повноцінні, які існують в соціальних мережах. Ну, це на вашій совісті, ваші слова, але я тебе спитаю інакше, ну, з 14-го ж року ситуація змінилася в потребах, та? Те, що є зараз, те, чого не вистачає армії зараз. Це те, що держава не може придбати, чи його недостатньо, чи існує якийсь третій відповідь? Якщо ти пам'ятаєш 14-й і 15-й, коли треба було все одразу і багато, то зараз, останні два місяці, я думаю, що ще пару місяців попереду, це 14-й тільки масштабований разів 10 чи 20. Так склалося, що економіка України не давала нам підстав сподіватися на те, що в армії все може бути гаразд. І насправді армія не виняток, якісь там чи не виключення з правил. У нас все те саме відбувалося в медицині, у нас те саме відбувалося в освіті, в будь-яких інших парафіях. Є дуже багато там різних запитань, особисто у мене до керівництва Міністерства оборони 20-21 рік. Ну, якщо треба прізвище, то це прізвище Таран, зокрема, і його оточення. Але я сподіваюся, що після перемоги зможемо детальніше розібратися у цих питаннях, тому що зараз хочеться кілоджоулі енергії скеровувати туди, де це дійсно найнагальніше. Після цього широкомасштабного вторгнення армія просто розрослась дуже сильно. Тобто ті підрозділи, полки, батальйони, бригади, які були, вони були зазвичай недоукомплектовані, вони укомплектувалися і, крім того, було розгорнуто, не буду казати ще скільки, але достатньо велика кількість нових бригад, які так само, ну це кількісно тисячі, десятки тисяч людей, плюс з'явилися у січні, так от якось вони так спробували народитися і не до кінця встигли народитися сили територіальної оборони, які теж потребують величезних вливань в січні-лютому місяці. Там ми знову ж таки, я думаю, що «Повернись живим» час від часу буде там спливати у наших розмовах, тому що останніх років три ми дуже сильно почали комунікувати, співпрацювати разом для того, щоб синергетично мати можливість реалізовувати ті проекти, які не могли потягнути кожен окремо. І там, зокрема, по територіальній обороні, я пару тижнів тому заїжджав в ситуаційний центр. Ну, це таке
це такий штаб, умовно кажучи, де отак от рядочками сидять представники там, Нацгвардії, Нацполу, ЗСУ, ДСНС, там, військово-цивільна адміністрація, медики і так далі, так далі. Тобто це там купа людей в одному приміщенні, які між собою комунікують, коригують, вирішують питання по всій Україні. І це дуже приємно, коли ти заходиш і розумієш, що це от волонтери зробили ось це все, де вони зараз сидять, займаються і мають можливість керувати якимись процесами. Держава не встигала чомусь, як завжди, ці питання вирішувати. Ну, на то і є волонтери для того, щоб підставляти плече. Але, ще раз наголошую, це не панацея, волонтерська допомога. Тому що ну, ми виходимо з тих бюджетів, які маємо. Ми вже сиділи якось там з Чмутом, так гірко сміялися, що якби нам такі бюджети, які зараз нам дають люди, давали в 19-му, 20-му, 21-му, у нас би зараз могла бути зовсім інша картинка по підрозділах, по забезпеченню різним добром. А які це бюджети? Ну, от, наприклад, ну, дивися, на я місяць. Зараз от заганяв нещодавно на південний напрямок, а ми пішли колоною. Ну, там моя машина, щоб потім назад водіїв забирати, ще одна машина чекала в Миколаєві. Першим ділом ми заїхали в один підрозділ аеророзвідки, не буду уточнювати який, і віддали їм комплекс БПЛА ПД-1 з двох бортів вартістю 16,5 мільйонів гривень. Разом з бусом броньованим, яким це все перевозити. Потім ми переїхали вже в бік Миколаєва, там роздали ще три броньовика, медичку. По дорозі відвантажували купу різного добра різним підрозділам, починаючи від амуніції, закінчуючи тіплаками, дронами і тому подібне. Я потім таксів порахував 22 мільйони гривень. Це от поїздка. Розвезено було чогось хорошого. А, ну, так, щоб ти розуміла, 19-й, 20-й, 21-й мої збори як волонтера на армію – це десь стільки саме. Може, навіть трошечки менше. Ось так. А тут одна поїздка. Ми в основному зараз потребуємо техніки, ну, мається на увазі транспортної та дрони, тобто такого високого за ціною затратного матеріалу, так? Є те, що волонтери можуть собі дозволити, є те, що ми навіть при всьому бажанні придбати не можемо. Тому, коли десь там в коментарях хтось пише, що ви не купите Байрактар, ну, я трошки гірко посміхаюсь. Бо ну, є якісь види озброєння, умовно кажучи, які волонтерам ніхто не продасть. Це тільки по урядовому каналу можна купувати. Ми, в свою чергу, можемо там купувати те, що є нам доступним. На цьому фланзі там одна з основних потреб – це, звісно, транспорт. Його і не вистачало, і не вистачає, і вистачати не буде. Тобто потреба в транспорті – це, мабуть, тисячі одиниць. Ну, забезпечуємо, там, умовно, сотні всі разом. А засоби зв'язку захищеного – це так само те, що вкрай важливо. І величезна потреба є в нічній оптиці. Це такий, така номенклатура, якої нема. От щоб прийти, от, наприклад, як дрони, і зразу зафрахтувати там купу, багато. Тобто гроші навіть можна під це знайти, але їх немає в такій кількості, щоб от, там, законтрактувати зразу там, сотні чи тисячі одиниць. Тому стягуємо, як можемо. Зброя, зброя, зброя. Про це говорить Кулеба, що це зараз основний напрямок нашої дипломатичної місії у всьому світі. Ми намагаємось якимось чином домовитися з Німеччиною. Потім Сполучені Штати говорять, Байден запевняє українців під час зустрічі там з поляками, що ми вам надамо, вірте мені, ми забезпечимо вас повністю. При цьому від моїх друзів прилітає інформація, там, особливо південний напрямок, що зброї не вистачає. Навіть питання не в блокаді, а питання в елементарних ну, засобах війни, які закінчуються. Я хочу, щоб ти зараз українцям сказав правду, ну, те, чим ти володієш. Якої зброї зараз катастрофічно не вистачає нашій армії для перемоги на південних і східних напрямках, де йдуть запеклі бої? Вища згадана далекобійна артилерія. Нам не вистачає засобів протиповітряної оборони. Нам катастрофічно не вистачає броні, тобто танки, БТРи, БМП. Тому що ну, росіяни на адмінмежі там, Херсонської, Миколаївської області, вони вже закопалися. Тобто вони вже залізли в ґрунт, повиставляли танки, тільки трошки башти з дулами наверх.
І подекуди їх просто джавелін не може навіть зафіксувати і викурювати їх тими засобами, які зараз у нас є, буде вкрай важко і вкрай довго. Тому нам якраз от потрібно те, що було вище перелічене. А нова техніка приходить? Ти володієш інформацією про прихідну вертикаль? Так. Вона приходить. Ну, ми не будемо зараз даватися подробиці. Ми не будемо даватися в подробиці. Так, зазвичай те, що я помічаю, це те, що вона спочатку приходить, а вже потім розказують про те, що вона може прийти, має прийти чи вже прийшла. От, так само ж не забувайте, що будь-яка там нова техніка чи нові зразки артилерії, чи там дрони для коригування ведення вогню артилерії чи розвідки іноземного виробництва, це все потребує ще навчання. І тому десь наші виїжджають, десь сюди приїжджають. А ми, наприклад, купували БПЛА іноземного виробництва, яким в ЗСУ ніхто ніколи не користувався. Відповідно, мусять там люди пройти певний курс навчання для того, щоб там цяцьку вартістю в 300 тисяч євро не угробити, грубо кажучи, під час першого виліту. Тому ми спочатку замовляємо умовно два комплекси, а вони проходять тут обкатку, а потім ми вже дивимося, там замовляємо 10 чи не замовляємо, там, чи стільки, скільки там дозволяє бюджет. Те, що ти зараз бачиш з огляду на агресію Російської Федерації стратегічно, там те, що вони відійшли від Київської, Чернігівської області, те, що вони зараз сконцентрувалися на сході і півдні, те, що окупований Херсон і вони контролюють на 80% ситуацію в Маріуполі. Це все цим завершиться? Чи ти бачиш, що нас будуть бомбити і атакувати тепер покроково? Тобто, ну, умовно, там, якщо візьмуть цю частину, потім перейдуть до наступної. Я це чула від багатьох російських експертів, що, мовляв, одночасно це був неправильний хід, тепер будемо шмат за шматом. Ну, в принципі, велика доля правди в тому, що вони кажуть, є, тому що те, що почалося 24 лютого, це була така радше політична акція. Це була тотальна переоцінка своїх сил. Це пропаганда, яка зіграла, їхня ж пропаганда зіграла проти них, тому що з 14-го року, 8 років, вони розказували по всіх своїх федеральних каналах і медіа, і інших ресурсах, і їхні блогери, і всякі військові кореспонденти, що українська армія на Донбасі воює з металургами, шахтарями, комбайнерами. І пацани, яким було там 12, 13, 14 років, от 8 років, вони росли і знали, що потішні хахли воювати не вміють. Їм ніхто не казав, що наші воюють там з регулярними військами Російської Федерації. І вони виросли, стали солдатами, дехто офіцерами. І з парадними формами в багажнику поїхали колонами на парад у Києві. І коли їх почали роздовбувати, вони дуже сильно здивувалися, а як то так? А ми ж знали, що тут просто нам треба піти налякати яких-то нациків, вони розбіжаться, люди хліб, сіль, от караваї будуть виносити, де частушки їм п'ять. Тому, в принципі, оця от така афера, яку вони собі запланували, там Путін, зокрема, я думаю, ніхто, там ж немає людей, які скажуть йому ні. От сказав, йдемо зі всіх сторін, лупашимо. Ну, пішли. Вигребли, отримали, вибили їх з північного напрямку. Зараз вони перекинулися на схід, на південь. І, в принципі, вже почалася кампанія по якихось методичках армійських, а не політичних. Тому так, я дуже переживаю, що те, що ми бачимо там в основному по Маріуполю, це от тактика просто руйнування тотального випаленої землі, от, що це буде мати місце на багатьох ділянках фронту, тому що інакше вони воювати не вміють. Наші не бомблять міста, наші намагаються берегти живу силу і нашого воїнства, і цивільного населення. І я спілкуюся з офіцерами, які кажуть, що ми це село могли б влупити, але вони прикриваються мирним населенням, ми не можемо туди стріляти. Ти припускаєш, що після сходу і півдня вони будуть знову йти на Київ? Це не виключено. Тут, знову ж таки, справа в тім, що ми хочемо ми цього чи не хочемо, але ми дійсно тотально зараз залежимо від військової допомоги цивілізованого світу. І чим швидше вона буде надходити, і чим більше її буде надходити, тим більше у нас шансів повернути те, що зараз під окупацією. Тому що, даруйте, але тепер уже виходить, що якщо ми оборонялися, то для того, щоб вибити їх, нам потрібно атакувати. Для того, щоб атакувати, потрібна перевага. Не тільки кількісна, але й якісна. Як показує практика,
по всіх там ділянках фронту, де у нас є успіхи, вони є завдяки двом компонентам. Перше, це нереальний абсолютний героїзм українського солдата і офіцера. А друге, це перевага в чомусь, що стосується науково-технічного прогресу. Тобто, якщо на тій стороні у руського вані там один тепловізор чи прилад нічного бачення, а у нас теж, але в покоління наступного кращого. Тобто, коли ми тебе можемо побачити на відстані там умовно 800 метрів, а ти нас на відстані 300, ми тебе можемо вбити швидше, ніж ти можеш нас. І тому от все те, що зараз приходить, чого у них немає, воно, по ідеї, має перехилити шальку терезів на наш бік. Залужний, напевно, зараз став національним героєм не меншим, ніж Зеленський. Хоча, за моєю інформацією, Зеленський не приймає, друзі, щоб ви розуміли, там рішення військові, бо для цього є Залужний, ну і Резніков. Для тебе, от, пройшовши цей період з нашими, ну в цілому, перемогами, тому що жодного там великого міста, з жодної великої перемоги росіяни ще наразі не завоювали. Це вдалий союз, і те, чим ти володієш, там, я маю на увазі, підкилимний процес. Союз Резніков і Залужний? Да, це набагато краще, ніж те, що було до цього. Це краще. Це однозначно, тому що багато років поспіль ключові особи, які там стосуються життєдіяльності, розвитку української армії, це міністр оборони і головнокомандуючий ЗСУ, це завжди були такі конкуруючі між собою і персоналії, і структури в цілому. А з фактично осені минулого року ми побачили відсутність конкуренції, ми побачили роботу зі спільним знаменником. Я особисто страшенно вдячний Залужному, тому що після призначення на посаду він неодноразово ініціював і проводив зустрічі з волонтерським середовищем, ну, принаймні тим, яке ще залишалося активним станом на кінець 2021 року, тому що, відверто кажучи, воно дуже сильно поріділо своїми рядами, але, можливо, з'явилось трохи більше конкретики, і нам так стало простіше комунікувати. Нам нарізали задачі, ми їх виконували. Хтось займався там транспортом, хтось розумів, що потрібно зробити для того, щоб підсилити протиповітряну оборону, зробити там певний апгрейд для, наприклад, там комплексу зенітно-ракетного, там ще щось. От. І я, ну, відверто там завжди тішуся, коли я бачу спільні фотографії міністра оборони і головнокомандуючого Збройних сил, які десь там разом відвідують ті чи інші підрозділи, проводять якісь там збори, конференції, наради, коли вони не конкурують. Тому що те, що відбувалося, знову ж таки, повертаємося у 20-21-й, Таран Хомчак, ну, про це легенди просто ходили, про цю відсутність правильної комунікації і все, що з цим пов'язано. Ну, то вже Бог з ними. Херсон, місто… Херсон русським нафіг не потрібен, от як місто. От русським він не потрібен. То так, там, а тоді наша? А область для них набагато важливіша. Тобто це вихід до моря, а це каховка з дамбою, з краником, вентилем, який пускає воду по Північно-Кримському каналу. А Херсон їм цікавий, власне, як історія для пропаганди, завозити туди своїх потішних дуріків і знімати на камеру, як вони нібито там беруть гуманітарку, яку вони перед тим тирять на наших же складах в частині там окупованих територій. Ви бачили, там навіть написано українською мовою, там назва борошно замість мука і все решта, цукор. Там, ну, ще є певні цінності у вигляді, наприклад, я не пам'ятаю, як він називається, цей завод в Херсоні залізобетонних виробів чи якось так. Там зараз на повну котушку працює все для, ну, і виїжджають бетономішалки звідти. От вони по лінії, зараз цій тимчасовій лінії фронту, катаються і заливають просто їхні фортифікаційні споруди. І це ще один, ну, там, момент, який буде ускладнювати нам рух у зворотньому напрямку. Як ти пояснюєш нарікання людей, зокрема херсонців, і чи маєш ти відповідь на фразу, що Херсон здали так швидко і без бою? Я не думаю, що Херсон здали. Ну, тобто, я категорично не погоджуюся із подібним формулюванням. Хоча, ну, запитань у мене так само достатньо багато. Тому що 18 лютого я був у Херсоні.
І зранку ми там з колегами машиною проїхалися вздовж адмінмежі з окупованим Кримом. Я зустрічався з прикордонниками і, в принципі, намагався зрозуміти, подивитися, що у нас там є з якоїсь військової спромоги, потужності. Я не побачив там якоїсь активності на упередження можливої атаки. Це так, це те, що я бачив на свої очі. Ось, але все далі, що стосується там військових потуг, тактики, стратегії, це не моя парафія це обговорювати. Люди, ну не те, що розчаровані, люди задалися питанням, чому нас не попередили заздалегідь. На що Арестович сказав, що була паніка, і ми б не встигли підготуватися. Знову ж таки, питання, тобто не встигли підготуватися. Я з листопада місяця чую 21-го року історію про те, що вони будуть навесні нападати. Тобто, як весь цей процес ти собі пояснюєш? Чи не звинувачуєш ти, наприклад, Зеленського в тому, що він обіцяв, що будуть шашлики от вже наступного тижня, а будуть не шашлики, а дрони? Розкидатися звинуваченнями під час війни – це, мабуть, остання справа, особливо, коли це стосується Верховного головнокомандуючого країни. Володимир Олександрович, сподіваюсь, коли зможе дати відповідь на подібні запитання самостійно, інтерв'ю з тобою, ви знайдете порозуміння. Навряд. Ну, хоча він вже набагато… Ти перестанеш з машини називати його негарними словами, а він повернеться обличчям не тільки до френдлі журналістського пулу. Я розмовляв з рядом економістів, таких, ну, серйозного штибу, ще тоді кінець грудня, січень, на предмет того, чому так розходилися заяви там, британської, американської розвідки і нашого військово-політичного керівництва. Вони, зрештою, давали там, знову ж таки, розуміння і підтверджували, що власне, вони не говорили там про населення, вони говорили про бізнес, про економіку. Вони казали, що зайва паніка може просто зруйнувати економіку ще до самого вторгнення. І тому бізнес, інвестори, підприємці, вони мали бути спокійними для того, щоб це все якось залишалося організовано, працювало, сплачувались податки і так далі. Чому людей не попереджували? Я не знаю. Зрештою, я не впевнений, що ми можемо на всі 100% довіряти заявам Арестовича, які стосуються логіки певної поведінки керівництва держави у цей період. Ти, до речі, довіряєш заявам Арестовича? У мене своє специфічне ставлення до заяв пана Арестовича. Я недавно дивився, хтось викинув в мережу смішний ролик про те, як Дмитро Ілліч Гордон в ефірі Васі Голованова, по-моєму, казав Арестовичу, що ти аферист, от, ти такий і сякий. А потім пройшло пару місяців, і Дмитро Ілліч Гордон бере інтерв'ю Арестовича і каже, ви так вмієте все передбачити, всі ваші заяви справджувалися. Тут справа навіть не в Гордоні, який, ну, це нормальна його поведінка, як показує практика. Тут для мене дивніша поведінка самого Арестовича, тому що коли ти, там, умовно кажучи, розумієш, що ти кажеш правду, що ти на світлій стороні, тобі закидають, що ти аферист і так далі, ну я особисто би після подібних заяв від людини в мій бік, я б з цією людиною на одному гектарі не присів. Навіть попри те, що війна, потрібно консолідуватися, але я не зовсім розумію ці от складання цього пазлика, яку користь воно приносить. Це просто чергове інтерв'ю інтерв'юера і людини. В мене була там особиста певна претензія до Арестовича, бо я з мамою своєю сварився, бо мама мені завжди каже, там, от, а я люблю Арестовича слухати, бо він так говорить, воно мене заспокоює. І я кажу, мам, ну, як би не було, але людям треба казати правду. І коли тебе пан Новопасіт, я собі його так визначив зараз, це жодної образи, ну, мені здається, що це навпаки комплімент, це мені здається. Та, коли чоловік каже, що у росіян залишилось військової потуги на 10-14 днів, далі вони видихнуться, багато хто може це трактувати для себе, як те, що скоро русським не буде як і чим воювати, і все закінчиться. Це означає подарувати людям примарну надію. Це ж фаза війни, війна має там ряд фаз. Там перші пару тижнів ми всі були на адреналіні, такому серйозному. В кожного він був замішаний на своєму, в когось на страху, в когось на героїзмі і так далі. Ну, от в цьому штабі, де ми зараз знаходимося, перші два тижні таке поняття як сон, воно було дуже ефемерним.
Тобто це не було, що так, ніч треба спати. Спалося тоді, коли була це нагода. На дивані, на підлозі, на другому поверсі, стоячи в машині під час якихось переїздів, коли хтось інший за кермом. А потім відбуваються інші фази, і от люди, які такі, ще трошки. І коли по радіо, по телеку, медіаресурси кажуть, ще трошки і буде наша перемога. І ти такий, блін. А трошки не настає. Блін, камон, Дрони, які ти зараз бачиш у мене за спиною, були проплачені місяць тому. Прийшло 85 різних дронів, половина з тепловим, половина звичайних. Після цього, коли ми там сіли, трошки покумекали, подивилися на театр бойових дій, ми зробили ще одну проплату на 36,5 мільйонів. Ці дрони прийдуть в травні, десь в другій половині. Потім ми ще зробили проплати там, БПЛА, які прийдуть до нас в червні. У всіх є розуміння, вибачте, будь ласка, я нікого не хочу розчарувати, налякати чи ще щось, але це не закінчиться дуже швидко. А навіть якщо раптом всі зупиняться, і, як казав Володимир Олександрович, перестануть стріляти в якийсь момент з обох сторін, це не означає, що ми маємо такі, куримо бамбук, якось зафіксували нову лінію розмежування. Ні. Ми будемо далі посилювати армію в той спосіб, хто як може. Тому що, як я завжди казав всім цим журналістам, які сюди приходили за перший місяць, мені як людині медійній, в якийсь момент, коли ти виходиш в прямий ефір CNN, ти такий, я в Fox News, я в CNN. Розумієш, причину, чому ти тут з'явився, і тобі просто серце крається. Але я їм всім завжди казав, якщо ви думаєте, що Путіну України достатньо, то ви глибоко помиляєтесь, тому що цей ушльопок, абсолютно дикий, кончений, живе в своєму ефемерному якомусь світі, і він бачить Російську імперію. Він страждає за нею, за Радянським Союзом. І якщо навіть там умовно, щоб Польща не зайшла в його бачення Радянського Союзу, то вона повинна бути від нього максимально залежна. А цю залежність можна економічним способом, вони вже не зможуть цього зробити. Тобто тільки в мілітарний спосіб. Що таке Балтійські країни, він взагалі їх не вважає за так само суб'єкт незалежного існування. Тобто для нього це все якісь помилки історії. І держава, яка, Україна сказала, ми маємо право на самовизначення. Ми не хочемо рухатися з вами в ваші сортири під Клязьмою. Ми хочемо повернутися туди, де ми були раніше історично. Він каже, ні, ніфіга. І що ми зараз бачимо? Країни, які нам, я не скажу, що кількісно найсуттєвіше допомагають. Тому що так, дуже багато військової допомоги приходить з Сполучених Штатів Америки, з Великої Британії, там, з Канади. Але якщо подивитися на допомогу до співвідношенні до ВВП країни, то, вибачте, але Литва і Польща віддають нам в цьому коефіцієнті там кратно більше. І ми повертаємося до часів Великого Литовського князівства, Речі Посполитої. Ми з тими, з ким ми були завжди. І поляки, які нам зараз просто допомагають так, що на голову не налазить, тобто тотальний супорт. У нас навіть якщо якісь вантажі, ми не могли там протягнути через румунський кордон там, чи через мадярів, тому що там ставили блоки. Через Польщу меха. Просто заганяли фурами, конвеєром таким, що капець. Поляки дуже добре пам'ятають, хто їх ділив три рази в їхній історії. І вони не хочуть знову повернення тих часів. Тому вони й далі будуть нам допомагати. А ти для себе як знаходиш відповідь на запитання, що має статися, щоб все це набуло якоїсь форми, консервації, заморозки або фіналу, може і фінал можливий найближчим часом? Що має статися? Його мають вбити, я не знаю. Я боюся, що це не поможе. Навіть якщо його вб'ють? Навіть якщо вб'ють, його не поможе. Я підозрюю, що, можливо, після смерті Путіна в Росії почнуться якісь відцентрові процеси, пов'язані з, знову ж таки, загостренням там, права на самовизначення окремих регіонів. Тому що Москва далеко, там, умовно, від Хабаровська. І вони там вже давно там, центральна влада в печінках сидить. Умовна Саха-Якутія, їм там Москва вже давно до одного місця. Тобто там дуже багато різних регіональних еліт, своїх князів, феодалів, які ситуативно ще з Москвою. Кавказ,
ну, Дагестан, Інгушетія, Чечня, це ж так само все питання тільки часу. Але мені здається, що тут починається найцікавіше, тому що ми маємо справу з мавпою, яка має не просто гранату в руках, а й ядерну зброю. І мені видається, що об'єднаному Заходу простіше спілкуватися з одним центром прийняття рішень, аніж з десятками якихось новоутворень, у кожного з яких є ядерна зброя. А ти віриш, що він може її застосувати? Я хотів би вірити, що за такої спроби буде нанесено превентивний удар. Ким? Сподіваюся, що Заходом. Я не знаю, чи вони на це наважаться, але я би дуже хотів сподіватися, тому що тут вже не буде стояти питання існування України. Стоїть питання існування планети в цілому. Тому що у русських до стубіса тої ядерної зброї. Я розумію, що частина вже шахт засипані, частина боєголовок не вилетить, частину десь продали, скомуніздили, але все одно залишиться достатньо для того, щоб наробити біди на планетарному масштабі. І тому... Але по тому, що як ми спостерігали таку абсолютну імпотенцію в роботі щодо профілактики можливої російської агресії, то все-таки відсоток того, про що я мрію, він достатньо невеликий. Абсолютна імпотенція всього, що стосується якихось безпекових союзів ОБСЄ, от вони 8 років каталися на красивих білих джипах. І результат який? Ну, який результат глобально того всього? А чому це так? А тому що сито, спокійно, далеко, ООН. Ну, яка користь цієї структури? Mm-hmm. Я не кажу навіть зараз там те, що в Україні відбувається, і ми такі, о, дивіться, ООН нічого не робить. Ну, Хуту, Туці, Руанда, це ж 90-ті були, і там так само була абсолютна імпотенція. Беремо Югославію колишню, те, що відбулося в Срєбряниці. Там ж був гарнізон ООН, який відійшов і дозволив вчинити геноцид. Mm-hmm. Тоді виникає що? Запитання, навіщо ці організації, якщо вони не виконують свої функції? А тут вже, дивися, багато чого залежить від індивідуального якогось підходу, порядку і принципу. Тому що те, що відбулося в Срєбряниці, вони потім хотіли зробити себе в такий анклав ЖЕПа є у Боснії. І там стояв український гарнізон миротворців. І от в цьому містечку цього не трапилося. Я був в Боснії і Герцеговині минулого року, їздив ну, збірну підтримувати. Я трошки з місцевими поспілкувався. У них теж хороша пам'ять, вони вдячні. От єдине, що трошечки знівелювало подвиг українських миротворців, це те, що в складі російських найманців, які підтримували сербів, була частина людей з України. Ну і Сербія далі продовжує ту політику разом з Угорщиною в різних мірах, але продовжує. Мені одна підписниця, чимало російськомовних підписників з Москви, там, з Пітера, з таких інтелігентних, умовно, міст, пишуть там слова вибачення, це все, не знаю, куди прикладати ці слова вибачення, як би, що з ними. Але вона вчора записала мені повідомлення, аудіоповідомлення, потім підкріпила це текстом, що єдиний вихід, аби росіяни прокинулись, треба бомбити Москву. Я зараз не закликаю, я просто тебе питаю з огляду на те, що вони приховували історію з цією областю. Це, яка це область була? Білгородська, да? Білгородська, да? Коли сталося те, що сталося, вони про пожежі там розповідали і про решта. Да. Так само і Москва нічайно, теж загорілася. Нечайно брошений бичок. Да, нечайно брошений бичок. Як ти думаєш, от... Ну, багато ж про це думає. Вони нас атакують, вони знищують наші склади. Вони знищать склади офіційно, але при цьому там мирне населення, руйнують міста, просто стирають. Ми якби тільки бичком щось там змогли їм показати, натякнути. Це би змінило ситуацію? Переросло би в широкомасштабну війну, але вона і так є, Сергію. Вони рано чи пізно переріжуть самі себе. Ну, це закладено у них в якомусь там ДНК російському. Тобто, а якщо пізно? А не рано? Значить, нам треба молитися на Збройні Сили України, на Сили опору, для того, щоб ми проіснували як держава, залишилися суб'єктом міжнародного права до того моменту, поки у них там розпочнуться ті процеси, які приведуть до зміни там, політичних еліт, з якими, можливо, можна буде там, домовитися, знову ж таки, за сприяння сильних світу цього. Але ще раз кажу, я не зовсім вірю в те, що на заміну там, поганому Путіну прийде який-то інший хороший русський.
Тому що оцей душок несприйняття нас як людей, які самі вирішують за себе, що нам робити, він у них є, незалежно від того, наскільки вони прокремлівські, ліберальні, як довго вони живуть за кордоном і так далі. Тобто, який би ліберал сюди в Київ, там в попередні 8 років не приїжджав російський, він починав за здрав'я, а закінчував за упокой. Тобто він починав з критики путінського режиму, а потім все одно падло одне з другим, починало нам розказувати, як ми маємо жити, куди ми маємо рухатися і що нас взагалі чекає в житті. Тому я вже давно скинув ці рожеві окуляри там в пошуку якихось там хороших русських. А зараз просто це вже там остаточно викристалізувалося до простої тези. Русський сразу нахуй. Амінь. Сергію, чимало запитань на Фейсбуці. Друзі, як зробити так, щоб я була посередником між вами і нашим гостем? Це зайти на сторінки наші в соціальних мережах. Там я фото виставляю або з гостем, він робить вигляд, що радий мене бачити, ви ставите питання в коментарях, або просто фото якесь, яке нам сподобається. Після цього всі найадекватніші запитання лунають в ефірі. Так, дуже багато тексту такого значення, Сергію, які там питання, повага, довгі літа і вам, і Яніно, і вам, Сергію. Спасибі. Питання для Сергія, Людмила Котубей. Звільнити територію України до кордонів 2014 року, чи дійти до Москви і зробити з нею те, що зробили з нашими містами? Пані, готова йти? Просто писати коментарі у Фейсбуці, що давайте дійдемо до Москви. Це одна справа. Інша справа – це коли твій підрозділ і ти під артилерійським вогнем, коли ти дивишся на людей, які, в принципі, розуміють, що він сюди приїхав, а завтра вже може не приїхати. Ну, це така історія, коли ти розумієш, що та Москва десь там, вона хай світ буде, нам своє, нам чужого не треба. А на рахунок того, що зробити з ними те, що вони робили з нами, я маю дуже велике сподівання, що коли все закінчиться, у нас на повному серйозі, а не язиком та лапати, буде створена структура, котра і займеться тим, щоб ублюдок який-небудь, який був в Бучі, чомусь випадково захлебнувся блюваками в турецькому готелі. Щодо президента, є запитання, чи змінилися твої думки щодо Зеленського до широкої війни і на зараз? Однозначно, що Зеленському потрібно віддати належне за те, що він не покинув Київ. Я розумію, що для людей, які залишилися в Києві, свідомо щось робити, йти в територіальну оборону, займатися волонтерством, робити що завгодно, тільки щоб русські не зайшли у місто, для них присутність президента – це однозначно був великий плюс. І так, власне, має себе поводити президент країни. Ви кажу, в той момент, коли там з 24 лютого от всі ці мажорні селища навколо Києва, вони так просто пустішали, вони перетворювалися на якісь такі села Дикого Заходу, там тільки перекоти поле ще не вистачало. Всі ті, хто називав себе елітами, вони просто показали, що вони є сміття. Вони здриснули з країни, вони залишили своїх людей, які на них працюють, тисячі людей на підприємствах різних. Олігархи, депутати, які опинилися в Прагах, Будапештах, Лондонах, Віднях і так далі. І я буду глибоко розчарований, якщо після перемоги, коли все закінчиться, ситуація в країні нормалізується, якщо вони спробують повернутися, а люди зроблять вигляд, ніби нічого не трапилось. Світлана Федорів, правда, що всі гроші йдуть на благодійність, тому політична партія за відсутності коштів згортає свою діяльність? Так партії нема, як суб'єкта якогось. Ми тільки планували в березні робити установчий з'їзд, потім кампанію по збору підписів, потім подача в Мін'юст і так далі. Тому ми планували, що восени у нас буде партія. А як її немає, то при чому тут зараз? Мається на увазі, можливо, опційно на політичну діяльність. А де робити політичну діяльність? Слухайте, будь-яка людина, яка зараз займається свідомо політикою, а люди зараз займаються свідомо займаються, політикою. Ми таких знаємо, правда? Я, відверто кажучи, навіть якщо якісь були залишки поваги, то вони зникли. Для багатьох зараз навіть перегляд нашого ефіру – це можливість знайти якісь відповіді, які їм дозволять
ну, спокійніше жити далі, даруйте, якщо ми раптом вам не дали таку надію. Ти би яким чином людям, ну, не те, що порадив, висловив свої думки щодо наступного етапу життя, зважаючи на те, що ми сьогодні говорили, що це закінчиться не скоро? По-перше, не потрібно соромитися все-таки звертатися за допомогою професійною. Я звертався до психолога за допомогою. Якісь речі було складно самостійно перетравити і пережити. Загинули друзі, ще друзі є в полоні, друзі є під окупацією. У мене всі мої брати зі зброєю. Тому в мене, мабуть, не буде якихось таких суттєвих порад на широкий загал, що робити, тому що якийсь час я намагався дати собі ради сам. От. Не завжди вдавалося. Друзі, отримати психологічну допомогу ви можете з допомогою мобільного телефону і кол-центру «Варто жити». Ми навмисно його перепрофілювали з онкопсихологічної допомоги в допомогу абсолютно всім українцям під час війни. Ви можете набрати 5522 з мобільного телефону і анонімно або з іменами, прізвищами і подіями, як завгодно, поговорити із півсотнею психологів, які працюють на всіх лініях допомоги. Тому телефонуйте 5522 по всій території України. В Україні стало кратно більше любові після 24 лютого. Я побачив, як люди почали дбати один про одного. З'явилася тотальна підтримка. Незважаючи на те, що завжди є якісь міські легенди, коли там, умовно, на заході хтось пише, що приїхали східняки, біженці і себе негарно поводять. Коли біженці пишуть, а ви тут на західній, нам такі ціни на нерухомість, на оренду підняли, що ви всі паскудники, вам треба, щоб сюди теж бомби прилітали. Ну, попри оці такі вкраплення, загалом суспільство змінилося докорінно. Я би дуже молив Бозю, щоб воно не мінялося, щоб воно не відкотилося назад, як це зазвичай буває, коли все заспокоюється, утрамбовується, зникає спільний ворог, і ми повертаємось до улюбленої української забави. Срача. Це правда. Ну, ми сьогодні не посралися, бо ще війна. Але ми зазвичай не сваримось, коли бачимося, та й коли не бачимось. Я дякую тобі за сьогоднішню розмову, дякую за все, що ти робиш. І я дуже сподіваюся, що це скінчиться перемогою. Я в це вірю насправді і ні на йоту не сумніваюся. Питання тільки коли. Перемога точно буде, коли я не знаю, але вона не може не трапитися, тому що немає нікого, хто проти неї з нормальних людей в Україні. І зрештою ми бачимо, що світ з нами, цивілізований світ. І тому я просто хочу, щоб люди, які нас зараз дивляться, знали, що все у нас буде добре. Не тому, що про це каже Арестович. І Вакарчук. Слава Іванович. А тому, що у нас є неймовірна сила у вигляді нашого руху опору. Наші збройники, наші добровольці, наші прикордонники, наша поліція, наші ССО. Наші спецслужби, наші, я боюсь зараз когось там ДСНС, щоб я когось, боронь Боже, не забувся, але це величезний міцний кулак. І зараз ми його ще обтягуємо отак от броньою, сюди вкладаємо ще кастет хороший і будемо далі вибивати русні зуби. Все буде Україна. До зустрічі, друзі.